Сьогодні, 25 березня, працівники Служби безпеки відзначають своє професійне свято. Заснував його другий президент Незалежної України Леонід Кучма рівно 29 років тому, враховуючи заслуги СБУ у справі захисту державного суверенітету України, конституційного ладу та територіальної цінності. У повсякденному житті вони не носять бронежилетів, не стріляють зі зброї та не переховуються від злодіїв як герої бойовиків, хоч і є працівниками спецслужби. Саме ваша спецслужба закриває найширше поле дій, реагуючи на загрози по всій території України. І у мирних містах, і на передовій, і на окупованих територіях. Затримання терористів і попередження терактів, протидії інформаційним загрозам та іноземним агентам. Ліквідація потужних злочинних угруповань та податкових скруток на мільярди гривень. Незважаючи на те, що довіра населення до СБУ не завжди була на найвищому рівні, представники української спецслужби мають на своєму рахунку чимало розкритих резонансних злочинів. Майже 3 роки тому оперативники провели гучну спецоперацію «Вбивство Бабченка». За місяць до інсценування російський журналіст Аркадій Бабченко дізнався від оперативників, що його хочуть вбити. І завдяки спецоперації правоохоронці вийшли на слід замовника. На щастя, журналіст залишився живим. Дуже хотів би подякувати Службі безпеки України за те, що врятували моє життя. Наскільки мені відомо, ця операція готувалася 2 місяці. Мене проінформували місяць тому. За цей місяць я бачив, як хлопці працювали, як вони рили носом, пахали, як буйволи. Ще одна резонансна справа, яку розслідували українські СБУшники, це справа генерал-майора Служби безпеки України Шайтанова. Весною минулого року оперативники повідомили про затримання Валерія Шайтанова, якого підозрюють у державній зраді й підготовці терактів. Йому пред'явили аудіо та відеозаписи, що підтверджують зв'язки з ФБР. Шайтанов перебував на агентурному зв'язку під псевдонімом Бобель у полковника ФСБ Ігоря Єгорова. На жаль, людина, яка отримала генеральське звання після Революції Гідності і мала захищати Україну, насправді працювала проти неї. Ми провели складну, тривалу, багаторівневу спецоперацію. Це надважливе відкриття Служби безпеки. Не менш гучно оперативники СБУ виявили рекордну партію героїну під час обшуків складів у Львові. Тоді йшлося про понад 1000 кілограмів героїну, які готували до відправки в ЄС під виглядом дипломатичного вантажу. До України ці наркотики потрапили у грудні з Пакистану у морському контейнері з продуктами харчування через Одеський порт. Орієнтовна вартість перевищила 3 мільярди гривень. Тож, незважаючи на упереджене ставлення та реформу, яка ніяк не трапиться, співробітники Служби безпеки України мають чим пишатись. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».